коли там тільки взяли в клуб, це було майже півроку назад, прийшло. Завдань було багато, і ці завдання ми думали, що ми швидко вирішимо, але ви знаєте, так як жінка родить через 9 місяців, то не перепригнеш через це, да, виходить, хоч припригай, не пригай, що не роби. Да? І тому виходить, дещо якби затягнулося, там куча моментів і юридичних, куча боргів різних сплило. Але ми майже всю основну частину погасили боргів. Це дуже великий плюс. Да. Привели тренувальний процес на виїзд. Ми, зрозуміло, не їхали, тому що виходить з тої фінансової частини, яка у нас є на даний момент, да, виходить. Тому що вирішили краще закрити ті борги, які є, і виходимо, ну, з тої ситуації, яка є. Да. Але дуже багато ми кинули призив, що молодих гравців ми беремо, і хто хоче проявити себе, то переглянуто було дуже багато. Ну, може, по цьому питанню більше термін скаже. Але дуже багато було цього напрямку зроблено. Ну і зараз в кінці ви побачите, дуже багато новачків було. Да. Багато певних складностей є, тому що ви всі знаєте ситуацію в державі, да. Але, чесно говоря, багато хто цю ситуацію прикривається. Всі кажуть на економічну ситуацію, на політичну ситуацію. Ну, наскільки вона якби погана, як просто таку за цей час виробили собі таку. Чиновники деякі, може, да, якусь таку собі, да, підговорку, да, що у нас все погано, у нас і так, який вам дух от Бога. Ну, цей менталітет ми пробуємо міняти і міняємо, тому що дійсно багато людей все-таки підтримують команду і розуміють, що без спорту, без команди, ну, не буде майбутнього в державі, це однозначно. Да? Ну, для цього ми, в принципі, тут зібралися, і для цього ми тут це все робимо, тому що інакшого шляху немає у нас. Ну, складності певні до сих пір якби є, але основні моменти, я думаю, що закриті і вони будуть закриватися.